глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Російський опозиціонер, політолог і публіцист Андрій Піонтковський, який проживає у Нью-Йорку, вважає, що нещодавні гучні заяви російського політика Сергія Кирієнка про анексію українських територій свідчать про боротьбу всередині Кремля за місце Путіна. Таку думку експерт висловив під час своєї промови у програмі «Пояснює Панюта», яку можна переглянути на YouTube-каналі «Україна-24». Під час бесіди телеведучий запитав, чи не може бути активна та агресивна риторика Кирієнка початком якоїсь нової підкилимової гри. На це гість програми відповів таке: «Якщо щодо Медведєва це тільки мої психологічні спостереження, то з Кирієнком вже фактура. Його шалена та саморекламна стаття була знята за кілька годин. Я вже не пам'ятаю того сайту «Коммерсант» або «Ізвєстія», але це дуже важливий орган». За словами Піонтковського, Кирієнка провів жорстку лінію типу «Ми знищимо Україну, ми все приєднаємо», але при цьому дуже захопився підкресленням свого «я». Усьому місту та світу він заявив, що особисто очолює процес приєднання та через 10 років так само стоятиме на цих позиціях. Фактично це сталося так. «Навіть коли ви здохнете, дорогий Володимире Володимировичу, я продовжу ваш курс як вірний путінець», – пояснив політолог. Також він додав, що це було надто і для Путіна, і для суперників. Потім Піонтковський зробив не зовсім втішний прогноз. Якщо Путін завтра здохне, то у короткочасній перспективі нічого не зміниться. Про це свідчить тональність кастингу. Вони присягаються у вірності своєму жорсткому курсу. Звичайно, ми все це спостерігали та проходили після смерті Сталіна. Звичайно, це послабить режим, вони там перегризуться між собою, але не це зараз головне. «А що головне зараз, на вашу думку?» – запитав ведучий. Експерт відповів: «Головне – кількість хаймерсів, які будуть поставлені в Україну протягом найближчих місяців, тобто питання про результат війни». До зустрічі! Глядачі, ви стоїмо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!